акціонерному товариству з обмеженою відповідальністю Аркона Газенергія спеціального дозволу на геологічне вивчення, у тому числі досвідну промислову розробку з подальшим видобуванням промислової розробки газоприроднього конденсату, як розміщення Червоноводського родовища на території Ганівського та Лохвицького. Розглядається питання про внесення змін до рішення другої сесії обласної ради цього скликання від 24 грудня 2015 року. Слово надається про програму розвитку місцевого самоврядування. Доброго дня, колеги, при всі присутні, президія. Я дійсно щиро радий котрий раз виходити на цю трибуну і бути в цій залі. Дякую вам. Я хочу нагадати, що саме відносно цього цих питань по надачі дозволу обласної ради, ми півтора року завдяки цьому якраз розглядається питання про внесення змін до рішення другої сесії обласної ради сьомого скликання від 24 грудня 2015 року про програму розвитку місцевого самоврядування. Батьківщина була ініціатором того, щоб не надавати дозволи на використання надр, поки не буде прийнятий цей закон. Тепер я хочу звернутися зворотні, так само, як до мене звернулася одна з компаній, яка в свою чергу гарантує те, що вона буде, укладе соціальну угоду, перерахує кошти на соціальний розвиток. Тому що ця компанія знаходиться саме в моєму окрузі, в Лохвицькому районі. Більше того, ця компанія вже перерахувала. Розглядається питання про внесення змін до рішення другої сесії обласної ради сьомого скликання від 24 грудня 2015 року. Більше того, цієї компанії закінчується термін і до 4 числа в них є термін. Якщо їй не надасть обласна рада згоди, то тоді є одне колізійне питання. Коли одна із компаній, конкурент, подала до суду і вже виграла в першій інстанції, і це питання знаходиться в апеляційному суді, буде розглядатися, що без узгодження, без погодження з обласною радою будуть видаватись ці спецдозволи, тобто ліцензії. Інші компанії. Дякую, рішення прийнято. Тобто нівелюється обласна рада. Розглядається питання про внесення змін до рішення другої сесії обласної ради сьомого скликання від 24 грудня 2015 року. Крім того, що про програму розвитку місцевого самоврядування, вона ще перереєструється, і оцим листом звернення на мене як до народного депутата, вона гарантує, що вона зареєструється в Полтавській області. Це відповідно і податки будуть сплачуватись тут, і робочі місця створюватись. Тому так само, як вона звернулася до мене, я звертаюся до цієї зали. Це мій обов'язок як народного депутата, звернутися до вас, між того, вашого колеги і виходця. Про те, щоб не підтримувати відмову, не надавати, враховуючи те, що якраз проєкт рішення написаний, так, виписаний так само, що рада має відмову. Тобто не дати голоси. Розглядається питання про внесення змін до рішення другої сесії обласної ради сьомого скликання від 24 грудня 2015 року про якісь корупції, про програму місцевого самоврядування, хоча вони не є повністю законні. Вони якраз для цього і розроблені, для того, щоб не звинувачували потім, щоб хтось десь якийсь отримував кошти. Дякую за увагу, прошу вашої підтримки. Дякую, Руслан Дмитрович. Питання про звернення Державної служби геології та надр України щодо погодження надання без проведення аукціону товариства з обмеженою відповідальністю Аркона Газенергія спеціального дозволу на геологічне вивчення та вивчення досвіду промислового розробку з подальшим видобуванням промислової розробки. Розглядається питання про внесення змін до рішення другої сесії обласної ради сьомого скликання від 24 грудня 2015 року про програму розвитку місцевого самоврядування відмовити. Ставлю на голосування. Так, профільній комісії, комісія підтримала, тому прошу проголосувати в цілому. Ставлю питання в цілому. Прошу проголосувати.
Дякую, рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про внесення змін до рішення другої сесії обласної ради 7-го скликання від 24 грудня 2015 року. Комісія підтримала, тому прошу проголосувати. Шановні колеги, ми це питання проголосували. Ми відмовили даному надрокористувачу. Але за наполягання фракції ми зараз повертаємося до розгляду цього рішення прийнято. Тому для того, щоб розглядається питання про внесення змін до рішення другої сесії обласної ради 7-го скликання від 24 грудня 2015 року про програму розвитку місцевого самоврядування та профільної комісії. Комісія підтримала, тому прошу проголосувати в цілому. Колеги, мені неприємно про це говорити зараз, але тут у залі ходять розмови про те, що тут ходять гроші по цьому питанню. Я переписувався із одним із депутатів. Дякую. Сказали, що всі питання по соціальці погоджені. До рішення другої сесії заключені ті угоди, які повинні від 24 грудня 2015 року. Про програму розвитку місцевого самоврядування за цією фірмою, яка угоди заключені соціальні на наступний рік. З обласною радою жодної угоди, крім «Укргазводобування», не заключено. Добре, тоді я офіційно приношу вибачення, що я проголосував за це питання. Дякую, рішення прийнято. Розглядається питання про внесення змін до рішення другої сесії обласної ради 7-го скликання від 20 профільних держав підтримали головою та голосування щодо погодження надання без проведення аукціону товариства з обмеженою відповідальністю Аркона Газенергія спеціальному дозволу на геологічне вивчення, у тому числі досвіду промислового розробку з подальшим видобуванням промислової розробки. Дякую, рішення прийнято. Конденсату Свистунівського Червонолуцького. Розглядається питання про внесення змін до рішення другої сесії обласної ради 7-го скликання від 24 грудня 2015 року про програму системи місцевого самоврядування на геологічне вивчення, у тому числі промислового розробку з подальшим видобуванням промисловою розробкою газоприродного конденсату Свистунівського Червонолуцького родовища на території Гадяцького, Долопецького району Полтавської області. Питання процедурне. Ми повинні набрати 38 голосів. Дякую, рішення прийнято. Прошу проголосувати за повернення. Дякую. Розглядається питання про внесення змін до рішення другої сесії обласної ради 7-го скликання від 24 грудня 2015 року про програму розвитку місцевого самоврядування 24 грудня 2015 року за 18 про програму розвитку місцевого самоврядування.